Останнє на 13 соковіка лабораторно підтверджений випадок зараження коронавірусом застається одним викритим у Прийомині, повідомляє обласний центр гігієни, епідеміології і громадського здоров'я. Гетта Гродзенка, 52-го года народження, яка вернулася після відпочинку з Італії. Узяті матеріали у лабораторних умовах дали становчий винік. Пацієнтка протягує знаходитися у обласній інфекційній больниці. У гэтай жа медыцынскай установе знаходзяцца кантактныя першага ўзроўню, якія былі разам з жанчынай, калі тая вярталася з Мілана дадому. Такіх 18 грамадзян. Апроч таго, у інфекцыйную бальніцу змешчаны 13 чалавек, у якіх выкрыты клінічныя прыкметы інфекцыйнага захворвання. Тым часам абласны цэнтр гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя дае рэкамендацыі па магчымасці ўстрымацца ад наведвання масавых мерапрыемстваў з удзелам замежных грамадзян і ад выезду за мяжу для ўдзелу ў такіх акцыях. Міністерство охови здоров'я інформує об обмежуванні по можливості масових мероприємств, а громадян, які приїжджають з епіднебезпечних по коронавірусі країн, закликають ставитися свідомо до склавшейся ситуації і своєчасово здавати відповідний тест і обмежувати свої контакти. На питанні по епідситуації і профілактиці готові відказати спеціалісти обласного центру гігієни, епідеміології і громадського здоров'я по телефонах 75 53 22 з 8:30 до 17:00. По оказанні допомоги врачи обласної інфекційної больниці по номеру 43 52 09 круглосуточно.